Вітаю всіх, хто приєднується. Вітаю. Я вирішила ввечері написати таку цікаву писанку, дописати. Бо якщо я її не допишу сьогодні, я не засну. Буває у вас таке? Вирішила спробувати вийти в TikTok. Можливо, ще кому буде цікавий цей процес. А чи ви пишете зараз писанки? Пишіть в коментарях. Я зазвичай малюю петриківський розпис, але ось до Великодня писанкарство мене захопило. Раджу спробувати і вам. Вперше, взявши в руки писачок, ви вже не зможете його випустити. Привіт-привіт всім, хто приєднується. Я дописую писанку. Дякую за ваші вподобайки. Якщо накидаєте мені багато вподобайок, то я вам покажу, що я вже написала. До речі, в мене є уроки по писанкарству на каналі Ukrainian Art. Посилання є в шапці профілю. Долучайтеся і відписуйте. Зараз ще є час. Дякую. Щиро дякую за вподобайки. Я зараз допишу цей крок. Покладу писанку у фарбник і покажу свої писанки. Також переходьте за посиланням у шапці профілю і пишіть писанки разом зі мною. Я показую також техніку і без писачка. Дуже цікава техніка, раджу спробувати. Буде значно краще, ніж штучні наклейки, які зараз продають у супермаркетах. У мене воскова свічечка, тож я набираю віск відразу зі свічки. Щиро дякую. Мене підписники просили відписати писанку Дніпра. І ось вона в мене в руках. Я довго шукала, який же орнамент відтворити. І ось саме цей орнамент мені відгукнувся. Основні лінії на цій писанці по-білому. І вони будуть білі, коли я зніму віск.
Далі штриховка виконується по жовтому. І останній колір в цій писанці – це червоний. Що цікаво в писанках, до самого кінця я не знаю, що в мене вийде в результаті. Я приблизно, звісно, здогадуюсь, але до кінця не знаю. І цей момент вже скоро. Я дописую останні штрихи і вже буду фарбувати в червоний. Дякую вам за вподобайки. Це дуже підтримує мої ефіри, бо ефіри з писанкарства доволі специфічні. Тік-ток їх не хоче просувати. Чому? Не знаю. Невже? А писанкарство не цікаво. Тут у мене рослинка, і тут далі штриховка, і ось тут ще залишилось два трикутничка не заштриховані. Дякую, дякую вам за вподобайки. Я бачу, вже є 300 вподобайок, тож занурюю в барвник писанку і буду показувати ті писанки, що я вже відписала за останній тиждень. Фарбувати буду червоний. Залишу трішечки, щоб постояло для насиченого кольору. Для цього я працюю на виду тій писанці. Для цього придавлюю баночкою. Це поки що не писанка, це крашенка, бо на ній немає воскових ліній. Ви знаєте, є різні типи великодніх яєць. Однокольорове яйце – це крашенка. А ось саме багатокольорове з візерунками, з орнаментом, з символами – це писанка. Є ще мальованка, коли по шкаралупі малюють. Є дряпанка, коли по однотонно пофарбованому яйцю вишкрябають орнамент. А є ще травлені писанки. І я покажу їх в наступному своєму ефірі, бо ось сюди в корзинку я їх не брала. Це ось вона писаночка Харківщини, і по цій писанці є докладний майстер-клас. А в мене на YouTube-каналі посилання є в шапці профілю. Підписуйтесь, там ще є багато цікавого, в тому числі і як відписати ось таку писанку. Дуже просто. Цю писанку я відписала за 15 хвилинок. Як відписати? Є урок на каналі. А ось ця писанка створена сірником.
І цю техніку я також показувала на каналі. Писанка зазвичай пишеться на сирих живих яйцях, які потім не варять. Писанка є оберіг. Але ось таку швидку писанку можна розписати швиденько і на варених яйцях. А ще хочу вам розказати рецепт. Підготувалися? Знайшли ручку і олівець. Є чернігівський спосіб фарбування яєць. Називається карбування. Коли ми відписуємо легкий візерунок по шкаралупі воском, ось як я показувала, і писочком. А далі на ніч залишаємо у відварі цибулиня. А на ранок ці яйця ми проварюємо 5-6 хвилиночок. Хто як любить. А коли дістаємо, віск сходить сам. Йому не потрібно допомагати зійти. Як ми зараз будемо знімати віск. Тільки лінія буде не біла, а злегка жовтувата. Це можна робити тільки з цибулинням або природними барвниками. Штучні барвники, пофарбувавши, вже варити не можна, бо ви отримаєте біле яйце в результаті. Штучний барвник не водостійкий. Ось це в мене писанка пофарбована в відварі цибулиння. Тут декілька тут хвилинка у цибулині, ось цей колір, це 5 хвилин, а ось цей колір біля 6 годин, найтемніше. Свіжий відвар цибулиння фарбує дуже яскраво і можна побачити в цій писанці саме фон. Це десь за годинку. Жовтий колір – це квіт форзиції. Форзиція вже закінчує цвітіння, але ще можна зібрати квіточки. До речі, навіть сушена форзиція, відвар сушених квітів форзиції фарбує. Це розхідник. Ось така рослинка. Зібравши пригоршу розхідника, зробивши відвар, додавши обов'язково на кінчику ножа галунів для того, щоб колір був яскравий і гарно лягав на шкаралупу, ви зможете пофарбувати ось такий яскравий темний колір. І не потрібно ніяких штучних барвників. Подивіться, природні кольори м'які, теплі, приємні для ока. Якщо, звісно, у вас немає часу, то можна взяти штучні барвники. І у вас вийде ось така яскрава писанка. Ось порівняйте. В правій руці в мене пофарбовано природними барвниками, а ось це пофарбовано аніліновими барвниками. Це все писанки написані на видотках для зразочку. Я роблю отвір, видуваю вміст яйця, висушую і далі працюю по шкаралупі. Така писанка може зберігатися доки її випадково не розіб'єте. А детально з відео процес написання такої писанки, видування, є в мене на каналі. Ось цю писанку ми вчора писали в прямому ефірі разом з Open Art Academy. Цей відео, запис цього майстер-класу, цього прямого ефіру є на моєму каналі. Дякую вам за вподобайки. Дуже рада, що вам подобається. Ось це писанка покуття. З дубовими листочками, зібраними в дерево життя. Коли відписуєте дерево життя, важливо не переплутати верх
і низ писанки. Верх буде гостренький, а низ широкий. Для того, щоб не заплутатись, я зазвичай завжди роблю дірочку з широкої сторони. Це писанка Чернігівщини, яка має поетичну назву «Брівки». Як же це гарно! Щиро дякую, що вам подобається. Чи знаєте ви майстриню Марію Гоцуляк? На жаль, не знаю. Я з Чернігова, а звідки ця майстриня? Ось цю писанку я написала минулоріч, коли вивчала самчиківський розпис. І тут можна побачити елементи. Зубчата лінія, м'яка лінія, котяча лапка на хвостику. Мені дуже подобається ось ця писанка. Це, напевно, один з моїх найулюбленіших орнаментів. Це Полтавщина. Писанка носить назву «Безкінечник». З Могильово-Подільського її роботи у Коломиї, музеї писанки. Я сподіваюся, в найближчому майбутньому я відвідаю захід України і обов'язково схожу до музею. Я сьогодні з задоволенням переглядала дивовижний музей в Коломиї. На фотографіях поки що дуже хочу побачити вживу. Ось цей майстер-клас я писала для своїх учнів музейного психосоціального хабу міста Шостки. Ця писанка в каталогах значиться як писанка Харківщини. Але зараз це селище Ганівка-Тернівське Сумської області. Музейний психосоціальний хаб міста Сили знаходиться в місті Шостка. І зараз ми з моїми учнями відписуємо писанки Сумської області. Цей майстер-клас буде на каналі в четвер о 4:00. Приходьте, приходьте вже з списочком і фарбами. І будемо відписувати разом. Я теж сподіваюся туди потрапити. О, може й зустрінемось там. Які ж у вас гарні роботи. Щиро дякую. Мені дуже приємно. Зараз буду дивитися вже, як в мене фарбується писанка. Як там в неї справи. За цей час вже повинна пофарбуватися. У мене аніліновий барвник, і він фарбує доволі швидко. Яка ж вона виходить яскрава? Тільки подивіться. Зазвичай на цьому етапі, це вже перед зняттям воску, зазвичай на цьому етапі учні кажуть, так беруть писанку, кажуть, ну все, я пішов. Кажу, як же пішов? А віск знімати? А ще віск знімати? І зараз нам усім відкриється диво. Для зняття воску в мене така досить сильна свічечка. Це звичайна господарська свічка з супермаркету. Я прогріваю в боковому полум'ї писанку. І подивіться, вже
відкривається частинка цієї краси. Дуже важливо на початку зняття воску, якщо працюєте на видиці, зняти віск з дірочки, щоб яйце у нас не лопнуло. Це писанка Дніпра, і написана вона на захист Дніпра від всього злого. Цей захист потрібен зараз усім областям України. Тож я поступово відписую писанки різних міст. Якщо ви також хочете відписати писанки свого міста або спробувати себе в писанкарстві, ви можете відписувати ці писанки разом зі мною. В мене на каналі Ukrainian Art посилання є в шапці профілю. Підписуйтесь, щоб знали про вихід нових відео. Є дуже багато уроків з писанкарства. Там ви знайдете від найпростіших писанок до складних на будь-який смак. А також ви можете прийняти участь в челенджі. Ми зараз разом з Open Art Academy проводимо челендж «Великодня писанка», коли кожного дня відписуємо писанки від найпростішої до більш складної. І в кінці ми створюємо авторську писанку. А якщо у вас, у учасників, виникають питання, то на платформі є зручний кабінет, в якому ми можемо спілкуватися. Також в нас є загальний чат, там де учасники можуть спілкуватися. 15 числа буде розіграш серед всіх учасників писанкового марафону челенджу. Тож, якщо ви бажаєте доєднатися, ще можна доєднатися до цього челенджу, то напишіть мені в особисті слово «писанка», і я вам вишлю посилання на умови участі у цьому марафоні. Також я, напевно, збережу цей ефір, знову ж таки, на своєму каналі, і в описі під цим відео я залишу посилання на челендж. Підписуйтесь на мій канал. Посилання в шапці профілю. Дякую за вподобайки. А це ще одна писанка в мою колекцію. Я її відписала доволі швидко. Як ви бачили, хто зі мною спочатку ефіру, а хто не встиг побачити, а приєднався тільки в кінці ефіру, можна побачити буде на моєму YouTube-каналі Ukrainian Art
Посилання ви знайдете в шапці профілю. Підписуйтесь, в мене на каналі ще багато цікавого, не тільки писанкарство, а ще й петриківський розпис. Дякую. Щиро дякую вам. Поруч зі мною, як завжди, мій помічник. Він тут поруч, щоб не пропустити. І відвести мене до вечері. Його вечері. Щиро дякую вам за вподобайки і до наступних прямих ефірів. А можливо, якщо в мене буде хвилинка завтра після майстер-класу, то я приблизно в цей час також вийду в ефір. Завтра ми з діточками будемо створювати ось таку красу. Так, ось таку красу можна створити з дітками 4-5 років. Як? Також буде відео на моєму каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Посилання на канал є в шапці профілю. До нових зустрічей! Дякую всім, хто був зі мною!